Но курение вредно для здоровья. Для здоровья, тем более фотографов. Вот. Будешь много курить, не будешь фокус держать. Привіт! Сьогодні у гостях у студії R18 компанія Carlsberg Україна. Це така чудова компанія, яка є лідером на ринку пива та безалкогольних продуктів. Ми виробляємо всім відомі бренди Carlsberg, Tuborg, Grimbergen, Kronenburg, Львівське, в тому числі Львівське різдвяне. Також у нас є енергетики батарейка, Бетері, у нас є сидри Сомерсбі і багато інших цікавих речей. Carlsberg є одним з кращих роботодавців в Україні, згідно видання Forbes 2024 року. 3 важких роки війни ми витратили близько 500 мільйонів гривень на 50 волонтерських проєктів. Ці проєкти включають підтримку мобілізованих, підтримку ветеранів. Ми роздаємо воду і виробили вже більше 2,5 мільйонів літрів води. Сьогодні ми робимо корпоративну фотосесію в стилі EVP. Це такий стиль з спеціальними вимогами до фотографій, які ми потім публікуємо в інтернеті. Ці вимоги ми отримуємо з центрального офісу. І всі країни компанії Carlsberg Group згідно цих правил роблять фотосесії для того, щоб у нас були іміджі зрозумілі для споживачів в одному стилі. Добре? Дякую компанії Carlsberg за те, що вони обрали нашу студію. Дякую за те, що допомагає нашим хлопцям. Ну і взагалі за те, що така гарна компанія працює у нас в Україні. Дякуємо вам. Сьогодні відбулася прикольна зйомка для компанії Carlsberg, тому що мені дуже подобається назва ця. Зламаєш язик, так сказати. Я професійний фотограф вже більше 15 років, більше 15, навіть більше 16 років, тому що з 15 років свого життя я почав фотографувати. І почав фотографувати комерційно. Це величезний шлях, за який я встиг відкрити свою фотостудію. Зараз відкрив ще одну фотостудію, ще один зал. Фотостудія знаходиться в центрі, і я вклав в неї дуже багато зусиль. Це з 13-го року вона відкрита, і вже вкладено там величезна сума грошей, і звідкись вона взялась. Я інвестував, я вкладав. Це дуже важкий бізнес і дуже важко переживати кризи, які відбувалися в нашій країні за останній час. Зараз більше знімаю комерції для компаній, більше знімаю портрети, бізнес-портрети, знімаю відеореклами і фотореклами, продуктові реклами і компанії. Раніше знімав більше зірок і всіх інших. Зараз, на жаль, у зірок нема грошей особливо, я скажу чесно. Я бачу просто, як ринок просідає, це дуже важко, це зв'язано з війною, але ми стараємося один одного підтримувати і комунікуємо, працюємо іноді і на творчих проєктах теж, типу кліпи чи обкладинки якихось альбомів. В мене відбулись великі зміни ще на початку 22-го року. І після війни, вже після закінчення війни, я розповім обов'язково в інтерв'ю десь якось. Наразі, на жаль, нам потрібно далі боротися і вкладатися. І я скажу, що з 22-го року я дуже активно в цьому приймав участь. І про це я скажу, що можу розповісти трішки пізніше. Тому зміна мого життя дуже сильно відбулася, і я вважаю, що кожен повинен мінятися.
тому що чи він сам особисто зробить цей крок, чи за нього зроблять цей крок. Зараз ці наративи, звісно, вони не подобаються нікому. Це зараз про рекрутинг, все це несеться, там ТЦК і тому подібне. Це все не має сенсу тоді, коли ти сам за себе приймаєш рішення і береш свою долю в свої руки і робиш важливі внески і речі. Не треба боятись армії, не треба боятись нічого. Просто треба рухатись до своїх страхів, тому що страхи, вони мають таку можливість втілюватись в життя. Тому якщо ви страх берете в свої руки, то він стає зброєю вашою, а не проти вас. Дякую. Сегодня у нас в гостях пиар-директор украинского мастодонта, производителей мягкой мебели Blest. Компания Blest. И, кстати, могу сказать еще такую вещь. Я обращался пару раз к компании Blest, я покупал там 3 или 4 матраса. Там на дачу себе, домой. Очень доволен. Це радує. Стараємось. Оскільки меблевий бізнес і взагалі виготовлення меблів, і саме головне реалізація їх, полягає в тому, що це візуальний товар. І нам потрібна величезна кількість візуального контенту. Це і фото, це і відео. Раніше ми намагалися вийти з цієї позиції, з цієї потреби власними силами. І ми на нашому виробництві в Києві хотіли виділити спеціальну зону, де мали побудувати циклораму. Але коли ми почали цікавитись цим питанням і можливостям реалізації цього, ми зрозуміли, що це, на жаль, для нас не варіант. Тому нам доводиться шукати надійних партнерів з хорошими студіями, які зможуть нам оперативно, якісно, швидко і професійно надавати такі послуги. І ми знайшли студію R18, з якою вже дуже тривалий час працюємо і працюватимемо далі. Так, я хочу так коротко немного сказать вот про циклорамы. Да? На самом деле, когда мы строили еще студию, строил я свою первую студию на ВДНХ, у нас не было опыта, да, у нас не было опыта, студийного бизнеса, и, собственно, не было понимания, как это... Мы понимали, как она должна выглядеть, да, эта циклорама, но не понимали, как это сделать, да. И я скажу так, как мы не искали, мы не могли найти компанию или какого-то, или, может быть, физлицо, который бы понимал, и у которого был бы какой-то опыт строительства этих циклорам. Каждая студия к этому приходит сама. Так вот, я хочу сказать такую вещь. Это с виду простая штука, да, вроде бы просто вот стена, которая переходит там в бесконечность, да. Но на самом деле, сделать так, чтобы она работала надежно, чтобы она выглядела, как должна выглядеть, чтобы она была белой, чтобы она не бликовала. Большая проблема. Собственно, проблема в чем? Первая – это проблема в краске. Краска должна быть матовой, а матовая краска всегда пачкается. И чтобы она была белой, это сделать на матовой краске невозможно. Значит, мы путем экспериментов, я больше скажу, для нас пыталась разработать краску, и как эта компания, в общем, немецкая фирма, да, представительство немецкой фирмы в Украине, они пытались в Германии разработать какой-то рецепт краски, у них тоже ничего не получилось, не буду производителя называть. Но мы нашли краску путем поиска на рынке, да, которая с одной стороны и матовая, с другой стороны моется, и с третьей стороны она очень стойкая к механическому воздействию. Да. Эта краска, это двухкомпонентная краска, она очень просто двухкомпонентная краска, да, дальше не будем говорить, какая она очень, да.
Но это краска, которая позволяет циклораме выглядеть всегда свежей, да, и ее можно легко обслуживать, циклораму. Ни одной компании Blest возникла идея сделать свою циклораму, но они обречены все на неудачу. Потому что мы свой секрет строительства циклорам не расскажем теперь никому. Вот тут еще вот какая история, да, и вот я говорил Александру, на рынке есть консалтинговые компании, которые могут вам выстроить ресторанный бизнес, могут выстроить там, ну я не знаю, любой другой бизнес, да, но нету ни одной компании, которая может вам подсказать, как построить студийный бизнес. Таких компаний не существует. И все студии, которые мы знаем, там в Киеве их, не знаю, больше 100, это все творчество самих, ну, владельцев, которые это делают на свой рассуд. У кого-то это удачно, у кого-то это неудачно. Ну, такі особливості студійного бізнесу. Зараз ми робимо рестайлінг наших магазинів. І першим нашим магазином, який ми оновили його інтер'єр, став магазин Blest в торгівельному центрі Форум. І от ми зробили зйомку цього магазину, і зараз ми монтуємо відео, яке вже ви всі скоро зможете побачити. Это уже финальный вариант. И сейчас уже с представителем компании мы сделаем уже окончательный чистовой вариант, который уже будут видеть покупатели мягкой мебели, с другой стороны будут видеть зрители нашего YouTube-канала. Третье, и мы надеемся, не то чтобы надеемся, мы предлагаем другим компаниям мебельным, уже учитывая наш опыт в съемках, да, обращаться мы кое-что в этом смысле можем. Так що, шановні конкуренти, можу рекомендувати. Финал. Конечно, там напишешь. Хороший вектор. И да, да. Может быть, он на фотопозирование. Это следующее воскресенье. Каролина, можно следующее фотопозирование? На фотопозирование девочка. Це супер, і трошки посмішка, трошки щось серйозного, трошки якби до 8 березня, і прекрасно. Сьогодні ми проводили зйомку для мережі Apollo Next. Вже, не знаю, за рахунком, мабуть, 8 чи 10 робимо саме портрети на сайт для цієї спортивної мережі клубів. Вони активно розвиваються, тому є потреба в постійній зйомці. І мені дуже подобається такий формат, тому що це швидко, тому що це красиво. Виходять просто швидкі, якісні портрети для ваших співробітників на ваші сайти. І це можна робити справді оперативно і в великих об'ємах. Чим, власне, сьогодні ми і займалися. От такий спіч у мене. Надалі в відео ви зможете побачити бекстейдж з нашої сьогоднішньої зйомки, як ми працювали, як ми виставляли світло. До речі, там і схему буде видно, і буде зрозуміло, з якою швидкістю змінюються люди і так далі. Також я додам декілька прикладів робіт, які в нас сьогодні вийшли, і ви зможете підглянути собі такий варіант зйомки для вашої корпорації, для ваших підприємств, для ваших співробітників. Мої контакти для зв'язку будуть в описі цього відео. Все, вроді порядок. Ух, йопта. Це футболка, прикольно. І по сісічкам чуть-чуть поїздимо. Так. Ну і все. А це ваша футболка? Мені потім замажете прищі. Да, обов'язково. Добре, плечики трішечки звести докупи, рівніше голову, нижче підборіддя. Чудово. Маленький крок до мене ще зробіть. Отак, добре. Можна трішки нижче підборіддя, рівніше голову і звести лопатки назад, розкрити плечики. Коротше, я вам всіх скину, ви зможете собі вибрати. Можете зробити ось так, баночки поджать. Ага, згадали про посмішку чуть-чуть. Добре. І можна стати, наприклад, боком, розвернутись трішечки корпусом. Господи, полтергейст якийсь. Супер, ручки чисто так стандартно. Ну нічого. Да? І мені нічого. Да, нормально, все отлично. Супер. На жовту шнягу. Ага, просто якось, коротше. Ну окей, давай ще про Римську імперію подумаємо чуть-чуть. У вас прям набор бодібілдера. Така імперія сьогодні, да? Давайте боком і отак от, хоп. Добре. І ви як ангелочки тут в білому. Дивіться, ну прикольно поза, наприклад, стати боком, поставити ручку сюди і трішки такий зробити розворотку через
розворот через скрутку. Маленький крок до мене ще давайте зробимо. Навіть казати не потрібно. Та. Супер, тільки до мене трішки підійдіть. Ага. Чудово. З такої позиції можна ще збоку стати, розвернути на мене плечі. То можна, супер, взагалі, отлічненько. Та ви вже 5-й сьогодні. Ставайте на цю жовту шнягу. Так, дивись, можна посміхатися, можна бути суперсерйозним. Рекомендую не натягувати так сильно футболку руками, бо це виглядає не зовсім соразно. І дивимось в камеру. Звести лопатки і опустити плечі вниз. А тепер закладіть акуратно, щоб не... Так, супер. Ну, бачите, посмішку, кажете, не робите. Ну, прикольно виходить. Стаємо на жовтий скотч. Робимо перші кадрики. Ручки краще закласти або поставити, наприклад, одну на бік, іншу отак от і розворотик. Добре? Так, чуть-чуть посмішку, нижче підборіддя трішечки. Добре, і можна трішки з посмішкою. Укладка спеціально для фотосесії? Так, просто я зробила. Мама мія. Ой, Боже, дуже розкішно, супер. Хороша заявочка. Ставайте на жовтий скотч. Так, звичайно, щоб по полу було видно, а оце тут залишимо. Так, добре. Можна, да-да-да, давай, отак, хоп. Супер, дивимося на мене, добре. Можна ще боком стати і отак збоку. Чикс, ага. Нижче підборіддя чуть-чуть. Покажу. Все, гарного вечора. До побачення.